Вітаю! Суспільний Миколаїв представляє ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні наша гостя – Тетяна Бузовська, голова правління акціонерного товариства «Миколаївгаз». Тетяна Васильівна, доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як було перелаштована діяльність компанії вашої з початку війни? Одразу хочеться зауважити, що з 24 лютого «Миколаївгаз» жодного дня не припиняв свою роботу. Ми оперативно перелаштувалися у відповідності до потреб воєнного часу. Ніхто самовільно не полишив своє робоче місце. Крім того, хочу зауважити, що в часи особливо такі важкі для міста Миколаїв, нашим підприємством ще було додатково створено 6 бригад, які оперативно виїжджали на оці витоки газу внаслідок обстрілів. Тобто ви зорієнтувались відразу? З першого дня. А що саме змінилось у вашій роботі, Тетяна Васильівна? Я маю на увазі роботі компанії. Дивіться, в роботі аварійної служби практично нічого не змінилося. Я завжди казала своїм працівникам аварійної служби, що вони газовий спецназ. Ми повинні виїжджати на всі аварійні ситуації, на будь-який витік газу і оперативно робити свою роботу по недопущенню якихось таких серйозних наслідків. А чи вистачає вам кадрів? Ось ви сказали, що були створені ще додаткові бригади. Зараз багато людей виїжджають, виїхало. Як у вас з кадрами? Дивіться, з кадрами у нас на сьогоднішній день поки що проблем не існує. Всі хлопці молодці, всі остались на своїх робочих місцях. З дівчатами трошки інша ситуація, тому що це дівчата, це діти, хтось уїхав в евакуацію, но при цьому дівчата продовжують виконувати свою роботу в вдаленому доступі, скажімо так. Підприємство 100% працює на сьогоднішній день. Ми можемо це побачити в тій ситуації з газом, яка є на сьогоднішній день і в області, і безпосередньо в місті Миколаїв. Тобто без газу дуже маленька кількість споживачів, і це касається тих населених пунктів, які практично зовсім зруйновані. Навіть так. А скажіть, будь ласка, Тетяна Васильівна, яку мережу газопроводів експлуатує акціонерне товариство «Миколаївгаз»? Це близько 7 тисяч кілометрів газопроводів. Це по області, так. Да. Угу. А скільки споживачів газу наразі в області? Можете сказати? На сьогоднішній день я не можу озвучити цю цифру, враховуючи те, що декілька кількість споживачів на сьогодні в відключеному стані, тому, щоб вас не вводити в оману, я не буду. А який загальний рівень газифікації Миколаївської області? Загальний рівень газифікації Миколаївської області близько 90%. А скільки щодня працює бригад вашої компанії? Щодня підприємство працює в повному стані. Ви маєте на увазі, якщо це аварійні бригади, то по самому місту Миколаєву це 4 екіпажі щодня. На сьогоднішній день це аварійна служба, додаткові бригади, які працювали в ті тяжкі моменти, коли були прильоти і зруйновано було багато наших мереж, в них зараз відсутня потреба, тому їх трошки переформатували на ту роботу, яку вони виконують безпосередньо згідно своїх должностних обов'язків. І саме ці 4 бригади і виконують свої обов'язки, коли усувають наслідки ушкоджень під час обстрілів? Так, дійсно це так. Ці бригади чи додаткові виїжджають... ще є люди? Ні, ці бригади виїжджають, дивіться, я розкажу, як вона робота створена у нас на підприємстві. Так, які особливості цього процесу? Аварійна служба, я вже казала, да, це наш газовий спецназ, який разом з ДСНС виїжджають безпосередньо після обстрілів. Це може бути будь-яке
будь-який час доби, тобто і вночі, і ну, коли це потрібно. От. Виїжджають безпосередньо для того, щоб локалізувати цю аварійну ситуацію, яка виникнула. Після них, буквально одразу, коли появляється така можливість, коли нам дають доступ, виїжджають хлопці, які вже приводять оці моменти, які ви бачите на екрані, в робочий стан. Тобто там вирізається шматочок труби, вставляється новий, або локалізується цей отвір, який образувався в газовій трубі. І безпосередньо одразу ми стараємося надати газ людям для того, щоб забезпечити якісь мінімальні для них комфортні умови. Тетяна Васильівна, а чи використовуєте ви сучасні технології, щоб якомога швидше усувати ці пошкодження? Однозначно так. Початок повномасштабної війни з нашим ворогом в Україні показав і підтвердив правильність наших стратегій. Стратегії компанії РГК, яку я маю тут можливість представляти, на розвиток виробництва власного газообладнання. Це виробництво розпочалося з 19-го року і враховує, використовує сучасні європейські провідні технології. Тобто при виробництві шкафних ми використовуємо обладнання безпосередньо тільки європейського образця по прямим контрактам. От. Тобто на сьогодні ті компанії, які працюють під брендом РГК, у тісній співпраці з провідними європейськими компаніями вже створили і запустили три сучасних заводи з виробництва газообладнання. Це дало нам змогу оперативно замінювати це обладнання. От. Партнерські відносини з іноземними компаніями дали змогу вистроїти власні логістичні маршрути і хаби. От. І це дало можливість швидко, дуже швидко відновлювати газопостачання в регіонах і проводити ремонти. Там, де дуже було зруйновано, це не тільки наш регіон, це і Харківський регіон, і Київський регіон, та сама Буча, ну і інші. Там, де були дуже сильні руйнування. У нас, на жаль, теж є такі моменти. Дуже сильно постраждало само місто Миколаїв та а саме які райони? Близько зі сторони Херсонської області, це приміські населені пункти, села, на жаль, є і повністю зруйновані, я їх не буду називати, тому що на зараз не час це робити. Встановлення там постачання газу неможливо зараз? Постачання газу не здійснюється тільки туди, де це неможливо. Там, де немає у нас можливості, зовсім зруйноване, і ми не можемо туди фізично попасти для того, щоб відновити там роботу нашого обладнання та відремонтувати оці такі речі, які ми з вами бачимо. Тетяна Васильівна, хтось з миколаївців стає свідками пошкодження мережі газопроводу, куди йому звертатись, щоб повідомити про це? Безпосередньо потрібно звертатися по телефону 104. Це аварійна газова служба, її номер телефону. Але ще у нас є Viber. У нас є клієнтський простір, куди можна звернутися. Безпосередньо є сайт «Миколаївгазу», є Фейсбук. Любий канал зв'язку, ми ці такі звернення підхватуємо одразу на момент їх з'явлення і реагуємо дуже швидко.
А часто вам надходять такі повідомлення? Навіть мені, на мій особистий телефон, номер телефону, коли поступають повідомлення, я оперативно передаю на 104, на службу аварійну, на наш газовий спецназ. І хлопці реагують дуже швидко. А як часто відбуваються такі повідомлення? Чи це не залежить від дня? Це не залежить від дня. Від доби? Ці повідомлення появляються одразу після того, як виникають аварійні ситуації. Люди звертаються, якщо не можуть дозвонитися. У нас була така ситуація, коли дуже сильно гатили по місту і велика кількість була дзвінків. Це було на початку, ще на самому. Ми дуже швидко перевлаштувалися, зробили оці канали зв'язку, щоб люди писали. Ми швиденько в групу в Вайбері і наша газова служба, аварійна служба наша реагувала моментально на такі звернення. Не дивлячись на те, що люди не могли дозвонитися, ми все підхватували. 24 травня відбувся брифінг за участі представників «Миколаївгазу» та ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» на реконструйованій котельні, де встановлене сучасне газове обладнання. Скажіть, будь ласка, Тетяна Васильівна, який ефект від реконструкції, наскільки складно наразі реалізовувати такі проєкти в Миколаєві? Все впирається в грошові кошти. Наскільки складно, то, що касається газового обладнання, я вже підняла цю тему, сказала, що є в нас на сьогодні 3 заводи сучасних, дуже сучасних, європейського рівня, кваліфікованих, які отримали всі необхідні сертифікати, підкреслюю, європейського рівня, і зробити обладнання на сьогодні для цих заводів, це не складна задача. Тому ми проявили ініціативу, домовилися з «Миколаївоблтеплоенерго» про те, що ми беремо на себе оцю газову частину і з успіхом виконали свої обов'язки. Да, Тетяна Васильівна, а чи відбувається наразі повірка, чи встановлюють лічильники газові? Дивіться, повірка відбувається так, тому що вузли облікогазу повинні перевірятися для того, щоб вони правильно працювали. Відбувається повільніше, чим в мирний час, але відбувається. Вузли обліку газу на сьогодні ми припинили встановлення вузлів обліку газу в зв'язку з військовим станом, але це ненадовго. Після перемоги ми знову будемо це робити, тому що стоїть задача повністю 100% забезпечити населення обліком газу. А який рівень оплати за розподіл газу? Рівень оплати на сьогодні, на жаль, не дуже великий. Ми все розуміємо, населення виїхало частково з міста. Місто в нас, ми самі з вами бачимо на вулицях, що людей не дуже багато. Але з розумінням становимося до цього. Але все ж таки просимо підтримати наших споживачів, хоча б частково заплатити за розподіл газу. Це дає змогу підприємству виконувати обов'язки. Газ – це і хліб. На хлібзаводах, які його випікають. Газ – це і тепло, яке було забезпечено теж в опалювальний період. Ви бачили, що ми не зупинялися. Ще раз хочу підкреслити, що наше підприємство працює без жодного дня, не зупиняло свою роботу. Хочу сказати ще, що з початку бойових дій було усунено нашими хлопцями, нашими працівниками
4 тисяч пошкоджень газопроводів і більш того. Ми змогли газифікувати об'єкт аграрної сфери, до нас звернулися, і хлопці з риском, ну, рискуючи своїм життям та здоров'ям, змогли зробити цю роботу. Тому, ну, я пишаюся своїми працівниками, я вважаю, що у нас єдина газова родина, і надалі ми всі виконуємо, кожен на своєму місці, ми наближаємо перемогу своїми діями. Кожен виконує свою частку зобов'язань перед своєю країною. Тетяна Василівна, я вам вдячна за бесіду. Сьогодні гостею нашої програми була голова правління акціонерного товариства «Миколаївгаз» Тетяна Бузовська. Питання поставлені, а нашу програму завершено. На все добре.